Ми приїхали в Пущу-Водицю. Ростик нарешті сюди доїхав. А, це відео? Я думав, ти фоткаєш. Ні. Моя бабуля казала, що в тебе дуже гарна посмішка. Ой, а ми, здається, не тут звернули, нам далі треба. Та я взагалі сподобався твоїй бабулі. Туди. Каже, боже, який гарний хлопчик. Угу. Казала, що в тебе губки красиві. Кімеровки красиві. Густі. Угу. Я там покидаю фоточки ще. Угу. Покажеш бабулі. Показай. Покажу обов'язково. Я занадто вульгарні не буду їх кидати. Пакован веземо. Там жрачка. А ще там є ніж, який ми стирили в кузатій хаті. Але ми вернемо. Ми просто їхали, набрали овочів. Не взяли з собою нічого, Коля ще режущого. Ну, правда, він не дуже режущий. Але все-таки краще, ніж нічого. Ми, здається, прийшли куди треба. І тут собака. І тут собака. І тут собака. Це буду дивитись мої фанатки, тому привіт, фанатки. Бабуля буде твоя дивитись. Так, я тільки хотіла сказати оце. Ми з собою, мабуть, подивимося, ще мама з бабулею. Ростик приїхав на море. Дивіться, яке море. Перший раз. Перший раз. Ми ще поїдемо колись на море. Куди в Одесу? Ні. А куди? В Крим? Ні. На Київське. А, на Київ. Ведемо прямий репортаж. Ну, не прямий репортаж, ладно. Ведемо запис із нашого пікніка. От що у нас є. Хотіли пожарити кабачок. Тільки на вулиці почався дощик і ніфіга ми вже не пожаримо. Будемо робити бутери. Доброго дня, з вами кулінарна передача Каті і Ростик. Ми будемо готувати сьогодні бутерброди. Заканчиваем запись на этом интересном месте.